Усіх вітаю. Ситуація склалася так. Командир батальйону поставив завдання, що після штурму ворог залишив підбитий танк. І він, в принципі, візуально був цілий із-за мангала. Не зрозуміло, яка була модель. Спробувати його забрати. Олександр мене звати, позивний Шрек. З підрозділу К2 збройної групи. Служив спочатку з 22-го року в ДФТГ, тоді мобілізувався в 110-ту бригаду ТРО і в травні наказом перевівся в К2 сюди. Звуть мене Олексій, позивний Мілкий. До цього у вас були вже бойові завдання в нашій смузі? Там, ви на танку вже виїжджали, працювали, чи також не було? Тобто це був по факту у вас перший такий? По факту, так. Бойове Сказали хрещення. нам, ось ваш танк. Це образно так сказав. І мені ще перші слова сказав механік, що там все на англійській. Я, чесно кажучи, змутився. Коли зустріли вже машину, відходячи від фронту, зустріли, супроводжували її з ребом, то я коли почув двигун, почув, що він турбований. Тобто це вже був не Б3, тому що там немає турбін. А я вже зрозумів, що це, мені здалося, що це як мінімум Б3М, тому що там теж стоять двигуни вже з 2 турбінами. Але коли я потрапив в саму машину, я на місце командира, я був просто ошарашений, тому що я ніколи не сидів в сучасних, таких більш вже цікавих машинах, не радянських, а вже модифікованих, скажімо, більш для сучасної війни. На місце командира я побачив, що там стоїть обладнання, яке у нас є в 64-ках, тобто своя турель, командир може стріляти з крупнокаліберного кулемету і не вилазячи, як в 72-ках. Те, що в нього є свій приціл для гармати, управління гарматою, те, що в нього є тепловізор, це звичайно, я зрозумів, що це машина. І плюс мене здивувало, що машина повністю вся на англійському. А я колись дивився, що перші контракти росіян на Т-90 за кордон великі були. Це іменно для Індії. Для Індії там найбільший був контракт. І почав гуглити, дивитися, що думаю, що це все-таки не казався Т-72, Б3М, а це Т-90. Качество тех времен. Сейчас таких не делают. Це, кстати, вже РПГ прилетіло зліва сюди, вже був відкритий люк, тому що вон внутрянка. Іменно попалило шильдики всякі. Ось дивіться, ви потрапляєте на місце командира. Ось це місце командира Т-90. В чому прикол? Свій приціл, візуалізація, офігенний триплекс, він широкий. Своє управління крупнокаліберним, господи, багатогабаритним кулеметом 12,7. Своє управління башнею може перехоплювати управління взагалі повністю башнею і вести сам вогонь. Тепловізор, і додаткові камери, що вони поставили. Виведена кнопка впуску РЕП, виведений пуск додаткових димів. Це з модифікації, що вже робив сам екіпаж. Зараз тут срач такий трохи, але ми приберемо. Завдяки тому, що машина була на експорт, і за нею дивилися іменно ті люди, які купляли за кордоном, то ця машина готувалася більш якісно. Оце саме головне. Так. Це місце навідника, приціл. Саме цікаве, що іменно що приціл вони не змогли перевести. Це було щось для них
Навірно, дуже серйозне. Щось він тут заклеїв. Англійську В заклеїв на російську, да? Молодець. Номер. Це вони вивели додаткові, я ж кажу, камери, щоб візуалізація була у наводчика. Це його штатний триплекс, який він ніфіга не бачить із-за мангала. Так більш-менш все свіже виглядає. Якщо прибрати, гармата там написано замінена 2,46М. У неї откат дуже взагалі маленький. Не такий, як в старих. Да. Не знаю. Набагато. Звичайно, що це не Абрамс, але набагато цікавіша машина від того, що у нас є. Тобто старі танки. Вони просто голі. В принципі, це все одно це модифікація 72-ки. Просто що тут більш якісне обладнання стоїть. Ну і саме цікаве це та турель. Оце 64-ки, яка є можливість стріляти з багатогабаритного кулемету 12,7, не вилазячи. Бо в 24-му році ще російські танкісти мають 12,7, як чіпає вилазити наверх, брати кулемет в руки і стріляти. Один снаряд упав, осколок в голову, ти готовий. То тут не потрібно робити таке, є можливість стріляти зсередини. І ще й приціл є. Шикарно. Підтримує. 64-ка рулить в цьому плані. Помімо свого штатного тріплексу, в нього було 2 камери по боках, 2 монітори виведені, тобто в нього була повністю картина усього, що коїться. Ну, скажімо так, механік не має такої звичайної машини, немає можливості. Вони собі додатково це поставили. Так само дивиться і свою камеру має навідник, і так само свою камеру додатково має командир машини. Це по візуалізації за цим мангалом. Машина дуже цікава, гармата свіжа, замінена, тобто вони стріляли з закритою. Екіпажу передаю вітання, що вони кинули бойову машину. Я впевнений, що там був офіцер, він ще забув свої бумажки, де вказав, де вони проживають, де масло купляє і де він його хранить. Так що Лисичанському технікуму привіт. Я думаю, що Хаймарс вже прогрівається. Ну і вітання їхньому командуванню, велика подяка їхнім танкістам. Разом до перемоги, слава Україні!